І ще такі, бля, що за хуйня. І тут такий, і я такий, такий голодарка, і всі такі, стоїть, і такі починають, і такі деталі починають прилітати. І з неба така, ооо, така пуха, пуха каракі така. No! Please! You must die, motherfucker! І так будуть. І началось. І саме фішка в тому, не вийти нельзя, бля. Все, то есть пиздец, бесконечная быстрая реанимация, бесконечная. Все, только компьютер вырубай. Ну а как? Вот так вот. Так, ну я бы стреляла, да? Ну что такое, я правильно? Они заходят в компьютер.